Вітаю вас, шановні. Починаю свою частину ефіру. Я Дмитро Тузов. А слава Україні! Так, шановні, зараз ми з вами будемо говорити про і військові теми, і там, і ті теми, де перетинаються, власне кажучи, військове і цивільне законодавство. З нами на зв'язку Масі Найєм. В першу чергу зараз він військовослужбовець Збройних сил України. Адвокат у своєму минулому життєвому періоді, партнер юридичної компанії «Міллер». Пане Масі, вітаю вас. Бажаю вам здоров'я. Навзаєм, я теж бажаю здоров'я. І, власне, про ваше здоров'я хочу запитати. Я просто нагадаю нашим слухачам і глядачам, що Масі Найєм, на жаль, отримав тяжке поранення. А це було на сході нашої країни. Машина, в якій їхав, в тому числі і Масі Найєм, підірвалась на міні. І, наскільки мені відомо, Масі Найєм провів в лікарні щонайменше 6 тижнів. А пане Масі, як іде процес відновлення після такого тяжкого поранення? Я би знати, якщо фізично казати, то більш-менш нормально, психологічно важкувато. Без психолога я б не справився. Я би дуже хотів створити цей запит, щоб ці військові знали, що психолог це не є ганьбою, дуже допомагає. Загалом, ви знаєте, психологічно дуже важко, без одного ока, особливо коли навантажені певні психологічні. Хочеться відкрити друге око і подивитися на цей світ нормально, але як є. Ну, ви на собі знаєте і розумієте, що військові потребують і психологічної допомоги, і юридичної допомоги. От в плані, ми почнемо з психологічної, в плані психологічної, можливо, у вас є поради, як поліпшити цю ситуацію, щоб військові, які пройшли через це, отримували таку допомогу? Да, ви знаєте, перша історія, це точно треба звернутися до психолога, навіть коли вам здається, що він не потрібен. По-друге, через те, що мозок перебуває в стресі, він буде шукати збалансувати себе. І під руку може попасти алкоголь або наркотики, не дай Боже. Тому дуже важливо рідним створювати якийсь такий простір, в якому вони можуть отримати задоволення в інший, менш шкідливий для здоров'я спосіб. Тому от дві поради, які просто треба виконати. До психолога обов'язково сходити і не дозволяти собі впадати в алкогольну або, не дай Боже, наркотичну залежність. А ви можете поділитися вашою мотивацією, що вас спонукало навіть не дивитись в цьому напрямку, в напрямку таких стимуляторів, як алкоголь чи, не дай Боже, наркотики? Ви знаєте, я за перший тиждень, Коли випустився з лікарні, мені лікарі сказали, взагалі не можна пити, тому що сильно пошкоджений мозок і судини. При тому всьому я випив трохи віскі. І потім я інструменти зрозумів, що сорі, у нас ані війна не виграна. Нічого такого не сталося, щоб дозволити собі просто впасти в цей комплекс жертви. Я розумію, просто мені допомагає той факт, що багато з моїх побратимів ще досі на війні, і мене це якось стимулює щось небудь робити, щоб допомогти їм легше подолати цю відстань від сьогоднішнього дня до перемоги. Ну і це насправді дуже сильно тримає на плаву. Окрім того, знайти собі якесь заняття тут в цивільному житті дуже важливо. Насправді адвокатською діяльністю я не маю права займатися, ще військовий. Але ми, тим не менш, створили гвоздку, яка буде допомагати юридично військовим. Мені здається, це дуже на часі. Будемо захищати їх права. І отже, ви займаєтесь безоплатною юридичною допомогою військовим. Якого захисту зараз потребують військові? Тому що, ну, знаєте, от справді ми можемо філософствувати з вами і говорити про те, що всі професії важливі, і це справді так, ніхто цього не заперечує. Але найголовніше зараз в нашій країні військові, тому що треба перемогти в цій війні. Так. Знаєте, ми з пані Любов Галан створили гвоздку. А перше на меті, що є, це допомогти військовим пораненим, щоб в них була ясність з приводу того, які документи вони мають отримати, куди вони мають робити йти далі після випуску з лікарні. Військово-лікарська комісія – це та частина, в якій ми маємо змінитися вже зараз.
З цього приводу я розумію, що дуже багато військових не знають своїх прав і обов'язків. Тому ми хочемо зробити, я думаю, що десь на січень ми доорганізуємось і зможемо дати військовим розуміння, аргумент, алгоритм, що за чим має відбутись, коли вони поранені. Це в першу чергу, тому що це військові поранені, в них менше сил, а тому вони потребують захисту. І їм треба дуже чітка ясність, щоб вони знали, що за чим іде. І ви знаєте, що військові дуже бояться документів. Чому? Тому що вони не мали свої справи іноді. Тому їм треба в цьому допомогти. Це перша історія. І друга історія, ви знаєте, це правосвітницька історія. Військові мають знати, що вони на війні – це одні люди. Вони в цивільному житті – це інші люди. В тому сенсі, що в них тут так само залишається звичайна відповідальність, як у звичайних людей в цивільному житті. Я хочу, щоб ми це пояснили військовим, але в першу чергу ще й пояснили суддям, прокурорам, поліції, ВУ, ДБР, як треба діяти з цими військовими, які в них мотиви можуть бути, якщо вони вчиняють ті чи інші правопорушення. Це дві речі, які ми хочемо прямо зараз якомога швидше дати військовим. Військові і чогось бояться, знаєте, це звучить як оксюморон, звичайно. А як багато людей зараз до вас іде за допомогою? Позиція, справді, шалений потік. Більшість питань пов'язані з невиконанням наказів, а також з приводу того, щоб були виплати, це менше відсоток. Тобто більшість відсотків – це все ж таки поранені, і виконання чи невиконання наказів, як з цим бути. Ну, у нас у суспільстві така розгорнулася дискусія з приводу законопроекту 8271. Звісно, він вам є відомим. Я зацитую зараз, що сказав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який закликав президента Володимира Зеленського підписати закон про посилення відповідальності за самовільне залишення військової частини чи місця служби, за дезертирство, за самовільне залишення поля бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових наказів. Ну, очевидно, вам в процесі вашої роботи юридичної теж доведеться з усім цим стикатися, я так розумію. А що ви можете сказати стосовно того, наскільки у нас взагалі, в принципі, в країні збалансована оце відчуття того, що під час війни військові – це головні люди в країні, так? І наскільки, з одного боку, захищені їхні права, з іншого боку, наскільки нам вдається розуміти, що країна у війні, так? І багато рішень можуть бути справді такими непопулярними, які викликають жорстку, інколи гостру дискусію. Ваша думка? Моя думка така. Мета цього законопроекту, щоб підвищити стан військової дисципліни і особливостей несення військової служби в умовах воєнного стану. Якщо це така мета, то не можна цю мету досягати, нехтуючи правами військовослужбовців. Чому? Тому що ви знаєте, що цим законопроектом фактично забирають можливість того, щоб військові використовували цей певні інститути кримінального права. Це ті, що пов'язані з звільненням від покарання чи його пом'якшення. Мається на увазі, що звичайний ґвалтівник або вбивця має доступ до пом'якшуючих обставин, а військовий службовець не має. І тут мені дуже важливо, щоб ми при досягненні цієї мети підвищення дисципліни ми не нехтували його правами. Тобто кожен окремий випадок має судом досліджуватись і робити висновок. Чому він це зробив? Чому він не виконав наказ? Чи є пом'якшуючі обставини? Це було б чесно, це було б з повагою до військових, тому що вони не мають бути захищеними, ніж ґвалтівники чи вбивці. Цих підстав, я думаю, що важливо було б цей законопроект витувати. Але дискусію з приводу невиконання наказів треба було привести в аналітику того, чому не виконуються ці накази, з яких підстав. Можливо, є питання до самих командирів, але я розумію, що зараз війна йде, тому ця аналітика має бути дуже швидкою, зрозумілою і зробити правильні висновки, бо це помилки.
помилки є з боку особового складу не виконувати наказ, так і з боку командування давати ті чи інші накази. Масія, скажіть, будь ласка, вам відомі приклади протидії військовим злочинам в різних країнах? Та? Як досягається найліпший результат, в тому числі і для військових? Ви знаєте, не зможу фахово відповісти, щоб зробити порівняльну історію з США або з Ізраїлем. Це ті дві країни, на яких ми хотіли б бути схожими в цих історіях. Але мені здається, що я знаю, що і там, у цих військових все ж таки є права. Вони рівні перед законом, як і звичайні громадяни в певній частині, особливо, що стосується з'ясування реальних обставин, чому так людина вчинила. Те, що я знаю в Америці, в них немає такого, що військові мають обмежені всі права, ніж звичайні цивільні. А в частині кримінального судочинства, коли постає питання щодо кримінального поступку або там невиконання наказу. Як ви вважаєте, наскільки важливим є інститут військової прокуратури? Так, у нас була якби військова прокуратура, був військовий прокурор, а потім все це скасували. Наскільки це важливо в даному контексті, в даній темі? Мені здається, що важливо, але тут бракує не тільки військової прокуратури, а і ще певних судів. Чому? Тому що коли люди навчиняють ті чи інші правопорушення або невиконання наказів, так інше, в них інший мотив, ніж у звичайних людей. Розбиратись, бути в цій темі, це дуже важливо. Тому що тоді ми, скажімо, даємо правильну оцінку подіям. Коли ж в нас є військова прокуратура, або може бути військова прокуратура, але не буде суддів, не буде розуміння стосовно, мені здається, ми можемо зробити трошечки крок в сторону від більш цивілізованих методів боротьби з цією дисципліною, або взагалі військовим. Ви розумієте, що військові зараз, якщо повернутися, буде демобілізація в нас в Україні, вони будуть... Що станеться? Вибачте, що займати час, так? Да? Що станеться насправді? Зараз ми всі вдячні військовим. Коли вони повернуться з війни, їх буде 500, 600, 700 тисяч людей. І більшість суддів факт участі в бойових діях будуть вважати не пом'якшою обставиною, а обтяжуючою. Чому? Тому що буде ось ця маніпулятивна статистика, де будуть казати, що стільки-то військових вчиняють вбивство. А стільки сантехніків вчиняють вбивство, ми знаємо? Ні. Я дуже боюся, щоб ми не забули про повагу до військових, коли ми вчиняємо це судочинство. Повага має на увазі не індулігенція, але це значить, що треба розібратися в конкретній ситуації, чому так вчинив військовий. І для цього треба, щоб військові прокурори знали, розуміли всі тематики, і так само, як і судді. Бо от в суддях цього дуже бракує. А чому ви вважаєте, що може виникнути ця упередженість до військових? Звідки це може взятись? Ви знаєте, тому що я пам'ятаю 15-16-17 роки, коли багато тих військових, які не спорили зі своїм життям, вчиняли певні правопорушення, і судді, і слідчі, вони вбачали військових ризик, вони небезпеку бачили в них. Замість того, щоб вирішити проблему, вони клеймили їх тим, що вони все. Це ризикова сфера, ризикові люди, але це не зовсім правильно. Треба розібратися, що їм болить, чому вони так чиняють, який мотив. Тому що, ви розумієте, одна справа, коли мажор сів в машину п'яний, бухий і збив людину, це одна історія. Інша історія, коли цей військовий втомлений їхав з бойових і теж вчинив ДТП. Це ж різні історії, різні мотивації, і треба розбиратися, чому так вчинив військовий, чому так вчинив він. І мені здається, що якщо в цьому не розбиратись, ми можемо просто повісити шаблон: військовий – це ризик. Так не має бути.
через повагу до військових. Це правда. Це правда, я з вами згоден. Я навіть від себе додам, що мій знайомий, який пішов добровольцем на фронт з 2014 року, потім за деякий час він повернувся в цивільне життя і просив допомогти йому з працевлаштуванням. Угу. І мене вразило його прохання. Він сказав: слухай, на моєму цьому резюме, яке ми подавали в різні компанії, так, зроби, будь ласка, фотку без військової форми. Це мене просто приголомшило, тому що я думав, що це навпаки стимулюючий фактор. Людина воювала за свою країну. Ось, а він пояснив, що інколи в деяких моментах буває навіть складніше отримати роботу, тому що працедавець думає, що ну в будь-який момент ця людина, наприклад, знову піде на фронт. Наприклад, та до прикладу, та тобто цей момент справді існує. Але Масі, ми ж з вами щиро розмовляємо. І у випадку, якщо військовослужбовець створює ДТП. Не через втому, а тому, що він в стані алкогольного сп'яніння. Він же має понести покарання? Обов'язково. 100% має понести покарання. Тут я взагалі... Тобто, повага до військових – це нерівнозначно індульгенції. Не значить, що вони мають право вчинити все, що завгодно. Але дуже важливо зрозуміти мотиви. Коли людина безвідповідально сіла за кермо в алкогольному сп'янінні – це без питань. Є ще справа, коли там, наприклад, пам'ятаєте історію з першим мінером моста? Ми його захищали, Олексій Білько. Так. Ми тоді довели справу до кінця, і ми встановили, що в нього не може бути кримінальна відповідальність, бо він мав психічні захворювання. Тому що коли він стріляв в брюствер, він не стріляв в людей, він стріляв в брюствер. І саме головне було, найголовніше було те, що... Він це зробив, тому що на нього не зверталось уваги. Ви знаєте, це дуже важливо, щоб ваші слухачі зрозуміли одну дуже цікаву штуку. Ми зараз дуже вдячні військовим. Це шалена увага до військових. Але тим ми і травматизуємо людей, тому що через рік до них уваги буде менше. Люди не розуміють, що сталося, що вони зробили не так, що до них менше уваги і поваги. Цих підстав дуже важливо. Наприклад, в історії з Більком Олексієм було встановити саме факт того, що він це вчинив не з метою того, що він не поважає суспільний договір, а тому, що він хотів, щоб на нього звернули увагу, в нього боліло щось, йому було незручно те, що в нього були проблеми, і ці проблеми ніхто не вирішував. Держава не попіклувалася, як він повернеться назад. От в чому проблема. На вашу думку, це потребує якихось змін, якщо ми вже говоримо про законодавчі зміни, якихось змін в законодавстві? Ви згадували досвід Ізраїля, досвід Сполучених Штатів. От законодавче закріплення цієї поваги у вигляді певних прав і певних пільг. Ну, я знаю, що в Сполучених Штатах військові, наприклад, отримують пільги під час вступу до університетів, наприклад. Це зафіксовано, я ж не помиляюсь. Та, як ви вважаєте, які зміни нам потрібні в законодавстві, якщо ми говоримо про збалансовану систему, як відповідальності, так власне, і пріоритетів для військових, які захищають країну? Для того державі дуже треба зрозуміти одну штуку, зрозуміти аналітикою. Що ставалося, давайте от посвідкуємо за моєю історією. Да? Я був мобілізований в 15-му році, демобілізований в 16-му. І питання, я став оперативним резервом. Власне, я маю повернутися першим на війну, якщо почнеться війна. І в залежності від того, яка буде політика держави до тих резервістів, які зараз повернуться з війни. Якщо політика буде така, що ці люди будуть декілька разів ще раз повертатись на війну, вони мають дати їм інші пільги, ніж давалося раніше. Ви розумієте, найтупіша пільга, яка давалася військовому, наприклад, це ось ця історія з безкоштовним проїздом в метро. Навіщо це йому? В нього болить інше питання ще. Ви знаєте про те, що це дуже принизлива історія? Що якщо, наприклад, я військовослужбовець і прописаний в квартирі зі своїми батьками, то мені дається знижку, знаєте, на що? На мій відсоток частини квартири пільги на квартиру, а всі інші ні. 20% здається. Це принизлено. Знаєш, ви це даєте?
Чому це допомагає? Дуже важливо, щоб ми зараз проаналізували, яка політика буде щодо цих резолюцій в майбутньому, і через це дали відповідні послуги. Наприклад, якщо військові будуть повертати 100 разів, то давайте тоді дамо їм що? Гідну зарплату, обов'язок, що вони вчать нових, і ми знаємо, що вони не будуть соціалізуватись, тому що в них не буде часу соціалізуватись. У нас хворий сусід поруч, який кожні 2-3 роки може знову провокувати цю війну. Якщо ж інша буде політика, то вона має бути відповідним чином проаналізована, що ми маємо дати цим військовим. Мені здається, що треба проводити роботу з прокурорами, з слідчими, з суддями, в яких пояснювати психотип тих людей. Це дуже важливо. Та, знову ж таки, я ж кажу, що це з метою підтвердити слова, що ми поважаємо діями, а не просто фейсбучками і постами. Масія, як ви ставитесь до конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців? Ну от зараз обговорює країна цей випадок із народною депутаткою від «Слуг народу» Оленою Шуляк і військовослужбовцем, який перебуває в шпиталі. Дуже цікавий випадок. Знаєте, по-перше, те, що пані Шуляк вчинила, це неправильно, зрозуміло. Друге, мені хочеться підняти розмову в суспільстві, щоб військові розуміли свою роль. Вони не мають права піднімати градус дискусії. Чому? Тому що роль суспільства в них інша. Вони захищають країну. Якщо тільки ми допустимо, що військові почнуть перегибати цю палку, ми знищимо країну, ми втратимо те, за що ми боремося. Тому з одного боку, я би просив, щоб ці військові усвідомили свою роль. Вони про безпеку для українців і небезпеку для росіян. Вони не про небезпеку для українців, коли ми з українцями не згодні. Ми не згодні з дією влади. Давайте діяти цивілізовано, бо якщо цього не станеться, ви знаєте, що ми всі боїмось, і всі люди бояться повернення військових. Але не має бути цього страху. Небезпека військових тільки по відношенню до росіян. По відношенню до українців має бути безпека. Ну і я сподіваюся, що всі чекають повернення військових. Це буде означати нашу перемогу. Повернення людей в цивільне життя. Та це дуже непрості процеси, безсумнівно. І ми, в принципі, як країна, ми їх вперше проходимо. Масі, воєнний стан, на вашу думку, все ж накладає певні особливості на законодавство, яке стосується військових? Чи накладає певні обов'язки? Ви знаєте, да, поки воєнний стан триває, я думаю, що нам треба бути ще більш обачнішими з діями військових, в тому сенсі, що ми війну не виграли. Ви знаєте, мені не виглядає, що ми її виграємо скоро. Відтак, всі сили мають бути направлені на захист, в першу чергу, територіальної цілісності України. Якщо є за що критикувати владу, а завжди є за що критикувати владу, то це має бути з таким постилом, щоб це могло змінити, така критика могла змінити дії влади, але не з метою знищити владу. Дякую. Шановні, на зв'язку з нами був Масій Найєм, військовослужбовець Збройних сил України, адвокат і партнер юридичної компанії «Міллер». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.